депутатському корпусі Смілянської міської ради новий депутат. Сьогодні на сесійному засіданні посвідчення було вручене Костянтину Заріцькому. Нагадаємо, він зайшов у раду відповідно за черговістю у списках від ВО Черкащани. Адже раніше депутат Софія Гнідая від цієї політичної сили склала свої повноваження. Першому порядку денному проголосували за вступ Сміли до Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація об'єднаних територіальних громад. Дійсно, у нас багато територіальних громад знаходяться в цій асоціації. Воно не заважає. Ми перебуваємо в асоціації міст України. В асоціації, і це не заважає вступити в цю асоціацію. Абсолютно вступ і надання рекомендацій, практичних рекомендацій, юридичної супроводу, юридичної підтримки для нашого міста буде безкоштовне, але потребує прийняття відповідного рішення, що ми підписали договір про співпрацю. Наголошую, що це буде безкоштовна співпраця. Ми ні за вступ на сьогоднішній день ні в асоціацію міст не платимо внески, ні в дану асоціацію органів місцевого самоврядування об'єднаних територіальних громад платити внески не будемо. Це поки що на період військового стану, але нічого нас не зобов'язує надалі, якщо ми підпишемо, платити, тому що асоціацію міст, ми хоч і є членами асоціації міст, ми на сьогоднішній день внески ніякі не сплачуємо. Я не рахую, що 68 тисяч гривень в рік, ну, це значна сума для того, щоб бути в асоціації, хоча нас ніхто звідти не виключає, і юридичні рекомендації, і різного супроводу рекомендацій нам надають. Серед іншого, на сесійному засіданні депутати проголосували за перейменування вулиці та провулку Молокова, натомість увіковічнивши ім'я смілянина, що загинув в російсько-українській війні. Пропонується перейменувати вулицю Молокова в місті Сміла Черкаської області на вулицю Анатолія Любчика, молодшого сержанта Збройних сил України, який героїчно загинув під час відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, кавалера ордена за мужність 3-го ступеня посмертно. Також своїм рішенням смілянські депутати реорганізували СКП «Сміла Теплоенерго». Фактично підприємство припиняє своє існування, адже в ньому немає необхідності. Також припинили діяльність КП «Варта» шляхом ліквідації. Дискусія у смілянських обранців виникла з приводу питання розроблення детального плану території на розі вулиць Соборна Пилипа Орлика. Фактично це приведення у відповідність до законодавства споруди, що збудована без дозволів. Ми даємо дозвіл на розробку детального плану, яким буде запропоновано, ну, розглянеться можливість, да, узаконити те, що там буде. Не все, Сергій Миколаївич, уточняйте. Те, що прибудовано до будівлі капіталу. Ну, да. Не те, що на газоні. Ні, про що про газон? Ми говоримо про будівлю. Да, газон, про будівлю. Є самочинні прибудови. Ми даємо власнику шанс додати землю. Є самочинні прибудови, які вийшли за межі земельної ділянки. Деякі депутати поцікавились, а за порушення законодавства чи буде покараний цей підприємець? Адже закрити очі на таку поведінку одного, і решта почнуть іти таким шляхом, зауважили депутати. Ми такими рішеннями не будемо стимулювати людей порушувати закон, з розрахунку, що в нас поки воно все одно буде узаконено. Ну, з однієї сторони, ви праві, але ж дивіться, ну, дійсно, у нас по факту маса самочинного будівництва. З однієї сторони, наша задача ефективно використовувати землю. Да? Вся земля максимально повинна бути кимось оплачена, користування. Якщо брати той чистер, дійсно до капітальної будівлі, от виділена земля по контуру капітальної будівлі, да? Вони прибудували за межами ділянки от самочинну споруду. Дійсно, це підлягає покаранню. Були якісь звернення там, від ДАБІ і так далі, ну не всі у нас механізми працюють ефективно. Ні, ну я би пропонувала, ми, якщо заплатить штраф, тоді ми йому узаконимо. Ну, якщо не платить штраф, давайте так, дивіться, штраф ми не виписуємо, це Державна будівельна інспекція виписує штраф. Ми пропонуємо, дійсно, давайте про штрафи говорити, Сергій Миколаївич. Ми пропонуємо додати землю, вона все одно, крім них, нікому не потрібна ця земля. Нехай додають, вони більше будуть платити в бюджет. І це їм дасть змогу узаконити свою будівельність. По штрафам, давайте напишемо ще в ДАБІ ще разом. Зря ми не приймаємо це рішення. Дивіться, я розумію, що архітектура, дивіться, там, де неможливо узаконити, я не беру в прізвище Черничка, тут не важливо, яке прізвище було. По суті питання, от неголосування буде питання, от воно незаконне, так буде вічно висіти. Ви, є, от реально, Іван Степанович, я говорю, ми організуємо знесення. Давайте, або ми зносимо. Або давайте вже ну, до кінця доводити. Да? Те, що незаконне, будете знати. Це позиція головного архітектора. Так от архітектура дала пропозицію, що теоретично розглянули можливість. Земля лишня є поруч, да? До червоних ліній, до тротуара. Ми не говоримо про те, що він набудував там на тумбі. До тротуара є місце. І в сторону Лумумби теж є місце.
Да, от ми трошечки додаємо цієї землі. Тобто додатково буде платитися в бюджет, якщо ми не дамо, просто не буде нічого платитися, нічого не узакониться, і буде у нас стояти 300 років. Ми не проти проголосувати вже ті, які є, але головне питання – це яким чином ми надалі не допустимо таких дій. А такі рішення, вони стимулюють, ну, підприємства. Ми замітаємо хвости попередніх періодів. Зараз ми контролюємо все, що будується в місті. Ну, умовно, так, щось побачили, реагуємо. Те, що вже збудовано, от я просто кажу, за те, що вже є, до, скажімо, до нас, як говориться, ще в 17 віці. Ну, не голосування, просто говорю, тут воно ні до чого гарно не приведе. В результаті за розробку детального плану проголосували. Зійшлись на думці, що вже при затвердженні цього документу будуть розглядати і висновки перевірки, проведеної Державною архітектурно-будівельною інспекцією України.